Це вулиця Проспект Миру у Хмельницькому. Біля зупинки «Темп» є підземний пішохідний перехід і за 100 метрів від неї – нерегульований пішохідний перехід. Зараз тут може з'явитися і світлофор. Дуже часто люди переходять прямо перед машинами, машини не зупиняються, діти перебігають дорогу, старі люди ледве ковиляють через дорогу. Тут обов'язково потрібен світлофор. Тут всі діти зранку, коли йдемо в школу, в садик, вони всі перебігають дорогу. Рідко хто користується підземкою. Тут потрібно поставити металевий заборчик від того пішохідного переходу і до самого круга, щоб тут люди не бігали через дорогу. Тому що вони бігають, і особисто я 3 неділі назад бачу, як тут збили людину. 8 хмельничан станом на сьогодні підписали петицію про облаштування пішохідного переходу світлофором біля зупинки «Темп», яку 13 травня зареєстрував хмельничанин Юрій Гардієв на сайті єдиної системи місцевих петицій. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції області Романа Мартинюка, потреби у третьому пішохідному переході на цьому місці немає. Пішоходи мають змогу переходити дорогу без порушення правил дорожнього руху, але вони цього не роблять і досить часто допускають саме порушення правил дорожнього руху. Якщо там встановлювати світлофор регульований, то потрібно вже тоді піднімати питання про демонтаж одного з цих переходів. У Хмельницькому є 111 світлофорних об'єктів. На кожному по кілька світлофорів. 5 з них встановили минулого року, цьогоріч планують 7. На проспекті Міра в районі заводу «Темп» був світлофорний об'єкт, але після того, як ввели в експлуатацію підземний пішохідний перехід, світлофор демонтували. Там розташовані зупинки громадського транспорту, де просто теоретично не може бути розташована інша якась така споруда, як світлофор, адже пішохідний перехід тоді буде унеможливити зупинку-стоянку в межах 10 метрів. Якщо говорити про світлофор, то ми повинні зрозуміти, що для водіїв це буде досить незручно. Нам не потрібні пробки, особливо перед кругом. За словами Романа Мартинюка, від початку року поблизу зупинки «Темп» сталося 3 аварії. Торік ДТП було більше 10 з травмованими і загиблими. Щоб зменшити кількість аварій, тут планують встановити огорожу. Там буде по центру проїзної частини встановлено огородження для того, щоб чим більше створити, унеможливити цей перехід в тому місці, тому що треба користуватись підземним переходом. Наталія Сідова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.